Наприкінці липня у Кривому Розі зафіксували випадок підліткового самогубства. Трагедія сталася в Тернівському районі. Прибувши на місце події, правоохоронці виявили тіло 14-річної дівчини без ознак життя. Наразі тіло направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 115 з позначкою самогубство. Психологи кажуть, підліткові самогубства, на жаль, не рідкість у світі і в Україні. Одна з причин – активізація так званих груп смерті. Зловмисники маніпулюють дитячою свідомістю та змушують підлітків виконувати завдання, які загрожують життю. Розповсюджують небезпечний відеоконтент через соцмережі. Перші такі всплески і перші появи цих небезпечних груп, які називаються групи смерті, з'являлися під час активних бойових дій на сході України. І ось вже зараз, під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Мета створення цих груп – це нанести шкоду психічному здоров'ю майбутнього нашої держави. Або ж, в найгіршому випадку, довести наших підлітків до самогубства. Про діяльність таких груп чули і на криворізьких вулицях. У 2016-17 це було. Нам в школі розказували багато, що вони спеціально писали в такий час під ранок, коли мозок не активний особливо, і тоді легко було впливати на психіку. Вони більше розраховані на якусь молодь, от на школярів, у яких і так, ну там типу вистачає проблем, да, там навчання, там батьки. І тут наче з'являється людина, яка їх розуміє, але вона не намагається людину якось витягти з цього, вона її от грузить ще більше, і людина це в болото, ну і потім трапляється те, що трапляється. Тому що деяким людям, ну, для таких дуже поганих вчинків вистачає лише, не знаю, маленького поштовху. Я щось теж відосик дивився. Перші завдання там щось порізати руки, намалювати, вирізати синього кита. А потім далі завдання ускладняються. Ну і на останнє завдання там дають оцей. Ну, коротше, залазиш, збираєшся на кришу і пригаєш. Наприклад, я часом перевіряю соцмережі, які дитина ходить. В своїх родительських чатах у нас і в школьних, і вчителя нам пишуть, які бувають групи, щоб ми перевіряли. Будьте відкритими зі своїми дітьми, радять психологи. Застерігають, до неочікуваних наслідків може призвести так звана емоційна порожнеча у підлітка. Причини, чому може виникнути ця емоційна пустота, порожнеча – це відсутність емоційної близькості зі своїми батьками. Тобто це людей, які можуть їх підтримати, зрозуміти, вирішити з ними якісь важливі для них питання, з'ясувати для себе якісь незрозумілі речі. Це перша причина. Друга причина може бути пов'язана з тим, що ця емоційна порожнеча з тим, що не вистачає емоційної забарвленості в житті. Тобто діти шукають певного якогось, знаєте, драйву, кайфу, те, чого вони ще не пізнавали. Через складний в емоційному плані вік у групі ризику перебувають чимало підлітків, які наодинці стикаються з життєвими труднощами. Групи ризику становлять діти, які недоотримують з якихось причин батьківського піклування, підтримки, турботи, або ж переживають травму війни. Це пов'язано з тим, що вони могли когось втратити зі своїх близьких або зі своїх друзів на війні. Це діти, які переживали окупацію, діти, які бачили активні бойові дії, і діти, які ставали свідками ракетних обстрілів. Також в категорію ризику потрапляють діти, які можуть потребувати психологічної, психіатричної або психотерапевтичної допомоги. Підтримка, тактовність, відкритість. Якщо і не прибере проблеми у стосунках дорослої дитини, то мінімізує ризики критичних ситуацій. Основна задача дорослих – це все ж таки налаштовувати цей емоційний зв'язок, емоційну близькість. Це буває дуже нелегко, особливо з підлітками, тому що вони дорослішають. Вони намагаються відділитися від батьків, і не всі батьки готові сприймати це абсолютно як норму. Вони намагаються ще контролювати дитину. А в даній ситуації батькам варто все ж таки підлаштуватися під потреби дитини і зробити його, знаєте, своїм таким, можливо, спільником, зробити, можливо, експертом в дитині.
деяких питаннях, тобто цікавитися, допоможи мені, розкажи мені. І саме не через заборону там спілкування в соціальних мережах, а через такі цікаві розмови, бесіди. Якщо ж батьки вже відчувають, що самі не в змозі налагодити контакт з дитиною, треба звертатися до психолога. В нашому суспільстві ще нема такої чіткої позиції, що звернутися до психолога – це є абсолютно нормою. Можна використовувати гарячі лінії. Вони є анонімні, вони є безкоштовні. Можна поговорити і вирішити будь-яке питання. В нашій країні гарячі лінії функціонують досить активно, і це пов'язано саме з війною в нашій державі. Тому діти можуть звернутися на гарячу лінію, яка є в нашому місті. Це гаряча лінія психологічної підтримки. 0800 300 265 або будь-які національні гарячі лінії, які працюють цілодобово. Михайло Бистров, Дар'я Юськова, Денис Захаров, Андрій Славний. Цей день.